ще в нас 50-очка. 50-очка готується на відправку, на відгрузку зараз. То саме на сьогодні ходова 50-очка, яких більше всього продається. Скаут. Досить же непогано себе зарекомендував. Вже майже рік часу вони на місці 8, якщо буде чесно, місці 8 ті трактори існують. В Україні вже реалізовано досить багато, поки що ніяких тотальних серйозних проблем виявлено не було. Там по гарантійному чи по сервісному обслуговуванню все працює, все хорошо. 495-й КМ-овський мотор хороший, відповідні до 50-ки мости, відповідно здорові ховеса. От, плюс по функціоналу то буде реверсний ход 8x8, рівна підлога зашита. Тут сучасно все зроблено, сидіння, компресор, все є повністю для тракторів вже вищого класу, дві гідропари на прицеп, там, на навантажувач, якщо треба, ще щось. Зовнішня гідравліка посилена, іде два циліндри, їх і зручно експлуатувати, і обслуговувати, і коробку, і гідравліку, окремі масляні ванни, бачите, і задній мост теж відповідає 50-кінським силам. Широка резина 12.4 на 28 радіусі, розбирається колія, розбирається диск задній, розбирається диск передній. От, теж зручно, можна підрегулювати собі колію. Також має великий паливний бак, теж, по-моєму, на 60 літрів веде. От, вже, щоб вистачало надовго солярки, щоб не заливати. От, там знизу теж предусмотрен захист металічний, пластина йде знизу, так що той бак, в принципі, він високий, нічого йому не станеться, ви його не пошкодите. От, є з обох сторін такі ступеньки для зручної посадки. От, також капот на газових опорах піднімається, опускається, все, мотор, бачите, в доступності. От, забрали бак на низ, і тепер до мотору добратись зручно, там щось поміняти і так далі. От, виключатель маси. От, ну і, звісно, тут сідаєш, просто чувствуєш себе реально людиною, що гроші віддав не просто так. То бачите, скільки місця, тут можна реально глупака танцювати на тому тракторі. От, приборка сучасна. От, цифрова, все аналогова. Гідропідсилювач керма, рычаг реверсу знаходиться тут під ліву руку, переключає вперед-назад. Ручний газ також зручно зроблений, 540 тисяч, дві швидкості в ому, блокіровка моста. От тут у нас передок підключається, якщо треба його відімкнути, управління гідравлікою, є плаваючий режим на гідравліці. От, широкі крила. Тут спереду ще крила цепляються, вони примотані на спереду, там, де догружателі йдуть. Коротше, трактор гідний, ну дивіться, я тут на нього заліз взагалі, як згори дивлюсь на все. Тобто, ну і високий, комфортний, проходимість хороша, дорожній просвіт хороший в нього. Оп! Тобто, їздити кудись там в ліс, по бездоріжжі, дивіться, які сантиметрів 35. Має дорожній просвіт. От, і ще сцепку зняти, що вообще, чи підняти її до гори. От, вал відбору. Коротше, апарат дійсно вартий уваги. Хороша ціна, в принципі, 50-ку за таку ціну у вас вибір невеликий, якщо брати без кабін, зараз фактично нічого краще, дешевше немає, або там нижчий клас брати, або ну, коротше, серед конкурентів фактично немає рівних за таку ціну 50-очки такої без кабіни. Також в наявності є і з кабінами такі от, і є 40-очки, тому вибір є хороший. 25-ка є нова, 254-й, 24 кінських сили. Так, тому хто хотів собі дійсно потужного, крутого трактора такого великого, от, то можна звертатись, номер телефону є внизу. Всі контакти, доставка, все під ключ. От, набирайте.